Вітаю вас. Робота телеканалу НТК продовжує прямий ефір. І сьогодні гість студії перший заступник Коломийського міського голови Олег Токарчук. Вітаю вас, пане Олеже. Доброго вечора. Новообраний заступник міського голови. І сьогодні ми раді вітати вас у нашій студії як першого заступника міського голови. Ми вас запросили сьогодні, ви з радістю відгукнулися, прийшли. Ми сподіваємося, що в нас сьогодні вийде цікава розмова, яка буде корисною першою чергою для наших глядачів. Я також в це вірю. Пане Олег, мабуть, розпочнімо із того, які ви, власне, от повноваження зараз маєте, так, от, щоб люди розуміли, хто чим займається, тому що ми знаємо, що зараз є 6 заступників міського голови. От, власне, те, що ви куруєте, ті питання. Розкажіть, будь ласка, ознайомте глядачів. Дякую за запитання. Насправді, дійсно, 6 заступників міського голови, але, щоб всі розуміли, одразу після виборів Богдан Станіславський зробив мені цю пропозицію, і я зрозумів, що оскільки ця людина була командою моєю впродовж останніх 6 років, відколи я в об'єднання «Самопоміч», відколи ми пліч-о-пліч пройшли каденцію в обласній раді, це людина, якій я довіряю, вірю, і я, в тому числі, з командою вели його на посаду міського голови, відмовити в цьому я йому не можу. Тому, в першу чергу, я його, мабуть, права рука в прийнятті багатьох рішень. Але є формальний розподіл повноважень в кожного заступника міського голови, і в мене той обсяг роботи, який на сьогоднішній день є дуже відповідальний, як для нашої громади, так і для кожного містянина, це перший пріоритет, це охорона здоров'я. У нас на сьогоднішній день вже є 4 комунальних підприємства, взаємодія між ними, аналіз громадського здоров'я, вивчення можливостей впливу власне громади, зусиллям бюджету громади і всіх підприємств на показники здоров'я населення нашої громади. Також я курую напрямок служби у справах дітей і в моєму підпорядкуванні відділ інформаційної політики. Це важлива також складова, яка зобов'язана інформувати про всі події, які відбуваються в місті, в країні, в нашій громаді, і доносити до людей це так, щоб це було зрозуміло кожному містянину, щоб кожен містянин розумів, що, чому і як робить міська рада. Більше того, це додатковий інструмент комунікації між владою і містянами, щоб отримати ефективний зворотній зв'язок. Зрозуміло. Ви людина відома в Коломиї, так, вас багато знає людей як лікаря, медика, депутата обласної ради. Зараз ви, власне, вирішили якраз зупинитися на місцевій владі. Чому ви для себе зробили такий вибір? І взагалі, як вам бути заступником, так, ну, ви сказали, що це, в принципі, очікуване було рішення, так, але для вас особисто, що це означає? Я зізнаюся, був для мене складний виклик. Хоча, можливо, я й здогадувався, що буде така пропозиція, але все одно прийняти це рішення дуже відповідально, оскільки я змушений був залишити в великій мірі свою медичну практику. І для мене це також серйозний виклик, тому що я дуже багато часу потратив для того, щоб стати хорошим лікарем. Але я думаю, що я ще свого часу повернусь до цієї медичної практики, і зараз в ті проміжки малесенькі, які є між роботою виконавчої влади, я намагаюся все-таки бути корисний якійсь частині пацієнтів. Але про виклик і піти у владу. Звичайно, з цим викликом зустрічається багато людей мого віку, які вже сформувались, склались. І коли прозвучала ця пропозиція, одним із вагомих інструментів переконання для мене особисто було наступне. Я можу, звичайно, наступних 5 років сидіти на кухні з друзями і казати, яка погана влада, або прийти і спробувати змінити правила гри. Так, як я бачу, так, як бачить наша команда, так, як підказує нам глузд, віра і наші власні можливості. Сьогодні у міського голови Богдана Станіславського є 6 заступників. Так? От, і в соцмережах було десь обговорення таке, що це, можливо, надто багато для такого міста, як Коломия, невеликого. На вашу думку, чи виправдане таке рішення? І чи справді от, кожна людина, кожен заступник буде мати можливість відповідати за ту ділянку роботи, яка йому призначена? Слушне запитання. Ми також задавалися командою над цим запитанням. Були з цього приводу великі дискусії як в нашій команді, так і з депутатським корпусом. Але тут є 2 складових. По-перше, стандарту не існує. Скільки потрібно, стільки потрібно брати. У міського голови Франківська, якщо не помиляюсь, 10 або 11 заступників. І, мабуть, йому ніхто не скаже, що це багато або мало.
Друга складова позитивна цього процесу – це дозволило роздрібнити функціональні обов'язки, а відтак кожному із заступників глибше зануритись в пласт проблем, які йде за кожною галузю. Щоб ви розуміли, ми живемо в період, коли вже закінчилась адміністративна територіальна реформа, реформа адмінтериторіального устрою, і закон 1009 зобов'язує всі районні ради передати більшість повноважень майна підприємств місцевим радам, радам об'єднаних територіальних громад. І це великий пласт проблем, який одномоментно навалився. А якщо врахувати ще складність бюджету, сучасні виклики економіки, то я вважаю, що на даному етапі це непогане рішення. Я ще раз кажу, це дозволило функціональні обов'язки роздрібнити, а відтак кожній людині більше і глибше зануритись, наприклад, в проблематику тієї галузі, яка за ним закріплена. Тому от я, наприклад, цей тиждень кожного дня провожу наради в лікувальних закладах, в наших комунальних підприємствах по підготовці їх до контрактування на 2021 рік. І це, я бачу, там системні, серйозні виклики, які, від яких буде залежати, а який обсяг буде надаватися медичної допомоги в наших закладах, нашим містянам, ну, жителям нашої громади. Тому, і якби я в цей час змушений займатися кількома напрямками одночасно, я не впевнений, щоб це було максимально ефективно для інших напрямків. Якраз, власне, медицина – такий один з основних напрямків, так, вашої зараз діяльності як заступника міського голови першого. От скажіть, будь ласка, що зараз з нового року, які зміни в нас відбуваються, так, от чим зараз живе медицина наша? Ну, направду, я в якійсь мірі щасливий, тому що все-таки продовжується, не дивлячись на різні зазіхання, продовжується медична реформа. Так, до неї є ряд запитань, і в першу чергу це недостатнє бюджетне фінансування. Це державні зобов'язання, які фінансуються державою, і вони якби передаються у вигляді платежів Національної служби здоров'я лікувальним закладам за виконану роботу. І ви всі знаєте, що і далі залишається якась частина коштів, які треба покрити з власної кишені, і далі у медиків не у всіх гідні зарплати. І ця проблема насправді закладена в законі про державний бюджет, який на охорону здоров'я дає недостатню кількість фінансування. Що це означає? Ну, коли ти хочеш купити м'ясо, а в тебе кошти тільки на хліб, відповідно, ти придбаєш тільки хліб. М'ясо ти придбати не зможеш. Тому рекомендовані Всесвітньою організацією охорони здоров'я показники фінансування охорони здоров'я – це не менше 5, а краще 7% від ВВП країни. На сьогоднішній день ми маємо трохи більше 3,5. А відтак тарифи на медичні послуги, які відшкодовує Національна служба здоров'я закладам, занижені. А відтак в лікувальних закладах нема повного фінансування, те, яке ми хотіли, щоб людина прийшла на безоплатній основі, отримала всю допомогу абсолютно, щоб були задоволені медики своїм рівнем зарплати, щоб лікарня була спроможним підприємством і місцева рада не зобов'язана була в ній латати дірки, закривати їхні такі нагальні проблеми, а могла з лікарнею стратегічно планувати її розвиток і розширення її можливостей. Оце такі серйозні виклики, які у нас. Тому я все-таки радий, що реформа продовжується. Я вірю в те, що щороку все-таки Верховна Рада буде приймати більший соціальний бюджет, де буде більше коштів виділятися на охорону здоров'я в тому числі. І наші заклади будуть спроможнішими, кращими і нададуть нашим містянам, жителям нашої громади кращу, комплекснішу, якіснішу послугу, безпечнішу послугу. Якщо із новин, які стосуються з нового року, які стосуються, власне, нашої громади. 5 січня Коломийська міська рада прийняла рішення про те, щоб війти у засновники і прийняти до себе цілісний майновий комплекс Коломийська центральна районна лікарня. Завжди Коломийська центральна районна лікарня, ну, останніх, якщо не помиляюсь, 17 років, була власністю району. Майно належало області, потім область передала майно у 18-му році району. І весь цей час,
скажімо так, лікарнею управляв район, місто мало свій окремий бюджет, тому що це місто було обласного значення, і частину своєї субвенції передавало в район. І я на той момент, як головний лікар лікарні, як депутат обласної ради, завжди мав певні жалі по відношенню до міста, тому що я розумів, що місто справами в лікарні цікавиться мало. Це районна проблема, ми свою субвенцію передали, більше нас нічого не цікавить. На сьогоднішній день я вірю, що місто своїми зусиллями буде більше підтримувати лікувальний заклад, але враховуючи, що це наш лікувальний заклад, ми будемо мати більше впливу на те, щоб контролювати, що там відбувається, на, скажімо так, працювати над якісним менеджментом, над якістю послуг, над якістю комунікації з людьми. Це наша зона відповідальності, на яку, з якою я, власне, буду працювати. Тому від 5 січня в структурі закладів Коломийської міської ради у нас є 4 заклади медичних. Це Коломийський центр первинної медичної допомоги, наша первинка, сімейні лікарі, з якими укладені декларації у наших людей. Сюди входить комунальне підприємство «Інфекційна лікарня». Всі пам'ятають, минулого року, коли почався процес її передачі в область, потім цей процес зупинили, тому що почався ковід, залишили її комунальним підприємством окремим в міській структурі. Зараз ми цей заклад готуємо до повторного контрактування на 2021 рік. Я сподіваюся, що все буде добре, хоча проблем досить багато. Наступний заклад – це комунальне підприємство «Фтизіопульмодиспансер», який складається з поліклінічного відділення і стаціонарного відділення. По ньому також будуть на протязі року, я думаю, прийматися якісь рішення, тому що в більшості громад такі заклади, такі типові заклади передали на область, і Міністерство, і Національна служба здоров'я більше схильні розглядати такі заклади в структурі одної юридичної особи на область, але це, знову ж таки, процес буде стосуватися їхнього контрактування, і якщо вони ефективно законтрактуються, буде окреме підприємство поки що у нас в громаді. Це підприємство, яке працює з виявленням і з хворими на туберкульоз. Туберкульоз був, є і буде, і він, на жаль, іноді дає, скажімо так, спалахи, збільшення росту, тому поки що ця служба в нашій країні повинна працювати. І четверте підприємство – це Коломийська центральна районна лікарня. З усіма її структурними підрозділами – це поліклініка, стаціонар, дитяча лікарня, пологовий, стомат-поліклініка. Оці всі структури, вони тепер вже власне міської громади. Ну, а тут викликів, про ці виклики можна говорити і не одну передачу. Ми зараз обов'язково торкнемося їх, так, але от на вашу думку, і так, щоб люди розуміли, от, власне, що зміниться для людей, так, після цього, як прийшло, власне, до нас, до міської влади і загалом до громади, так, що це зміниться і чи зможуть користуватися послугами мешканців, скажімо, інших районів, сусідніх, от так, нашими послугами медичними? Я свідомий того, що зміни для наших мешканців повинні тільки покращуватись. І якраз зміна власника не повинна на це вплинути. З одної сторони, є запобіжник цього процесу. Лікарня як підприємство законтрактована напряму в Національну службу здоров'я. Тобто лікарня як підприємство, основні кошти на її утримання отримує безпосередньо з Національної служби здоров'я згідно контрактів. Будь-яка лікарня, яка є на сьогоднішній день, яку я тільки що перерахував, вони всі отримують фінансування з Національної служби здоров'я згідно з укладених угод. Які зобов'язання є перед місцевою громадою? Перш за все, бюджетне законодавство передбачає, що місцеві ради, місцеві громади повинні утримувати ці підприємства в розділі енергоносіїв. Тобто їхні комунальні платежі, енергоносії – це зобов'язання місцевих громад. І ми прийняли буквально перед прийняттям бюджету програму підтримки центральної районної лікарні як закладу вторинного рівня і заклали в них в цю програму частину коштів для відшкодування енергоносіїв. Бюджетне законодавство покладає цю відповідальність на громаду. Але які виклики перед
власником перед громадою на сьогоднішній день я бачу. Підприємство дійсно велике. Я говорю зараз про центральну районну лікарню. І це підприємство складається з кількох структурних підрозділів. Відповідно, енергоносіїв цьому підприємству достатньо велика сума, яка однозначно непідйомна для нашої громади, тільки для нашої громади. Тому я для себе ставлю питання з наступного тижня працювати з мешканцями інших громад. І тому я закликаю депутатів новостворених громад, тих громад, які вже відбулися. Обов'язково ви маєте в себе прийняти програми підтримки Коломийської центральної районної лікарні. Це заклад спільного користування, і там лікуються ваші мешканці. Тому, бодай енергоносії, ви повинні розділити з нами цю відповідальність, і ми цю лікарню повинні зберегти, і не тільки зберегти, а й зміцнити. Тому що, знову ж таки, в цій лікарні будуть лікуватися наші з вами мешканці будь-якої громади – П'ядицької, Підгайчиківської, Печеніжинської, Нижньовербіжської, Отинійської. Всі громад, мешканці тут лікуватимуться, тут отримувати послуги будуть всі ці люди. Більше того, я свідомий того, що Коломийська лікарня буде брати до себе мешканців і Снятинського, і Горденківського, колишніх районів, тих громад, які сформувалися зараз там. І ми будемо намагатися, щоб кожна людина, яка звернеться, отримувала тут послугу. Але я звертаюся ще раз до депутатів інших громад. Ви маєте все створити програми підтримки. Ми приїдемо до вас з керівником лікарні, прийдемо до вас на сесію і будемо переконувати, що це вкрай необхідно для того, щоб цей лікувальний заклад зміг якісно надати послугу. Чому важливо закласти ці кошти в свій бюджет? Якщо ви хочете, щоб ваш житель не діставав свої кошти, щоб подякувати лікарю, йому повинні заплатити гідну зарплату. А для того, щоб йому заплатили гідну зарплату, лікарня не повинна ці кошти пустити в енергоносії. Це звичайний закон, який звичайної математики. Тому, якщо ми закриємо лікарні хоча б це питання, а якщо ми ще разом з громадами пропрацюємо над матеріально-технічним станом, над ремонтами в цій лікарні, то там кожен із нас може там зупинитися на лікарняному ліжку. І ми хочемо, щоб там було зручно, комфортно, безпечно і якісно. І в контексті цього одразу розкажу про той виклик, який впав на нашу громаду, тільки ми взяли до себе лікарню. Всі бачили, минулого року почався ремонт приймального відділення. Це була президентська програма, 200 приймальних відділень, відділень екстрених невідкладних станів мало збудуватися в країні до місцевих виборів. На жаль, місцеві вибори пройшли, програму згорнули, але знову ж таки, на превеликий жаль, приймальне відділення в Коломийській центральній лікарні під специфічне обладнання не підготовили. Нам це дуже прикро, тому що більше 5 мільйонів грошей з державного бюджету, які можна було використати на ремонт цього відділення, не використані, повернулись в державний бюджет, і більше цих коштів не буде. Але згідно розподілу, згідно міністерського наказу, Коломия має можливість отримати сучасне обладнання, спіральний комп'ютерний томограф, достатньо потужне обладнання, вартістю більше 20 мільйонів гривень. І якщо лікарня його інсталює на своїй території, кожен містянин, якому це показано згідно протоколів обстеження і лікування тої чи іншої патології, зможе це обстеження отримати безкоштовно. Це не треба буде нікуди їхати, не йти в приватні заклади. Показано, згідно протоколу, це обстеження, воно буде зроблено так, як на сьогоднішній день, як загальний аналіз крові, як рентгенографія, і це буде наше майно. Але для того, щоб це майно ми могли кудись поставити, треба провести спеціальні підготовчі роботи, капітальний ремонт приміщення, а це дуже дороговартісна історія. Ми вже прикинули, що ми можемо з коштів міського бюджету виділити близько 1,5 мільйона гривень на підготовчі роботи. Ми ведемо комунікацію з обласною радою, з обласним бюджетом, щоб вони підклали плече, тому що замовником цього проєкту було управління капітального будівництва області. Тобто це вони в якійсь мірі в цій ситуації винні. Але ми не шукаємо винних, ми шукаємо можливості для того, щоб найближчим часом в нашій лікарні з'явилося сучасне високотехнологічне обладнання, яке дозволить
на голову вище поставити можливості діагностики, обстеження і, зрештою, працювати на здоров'я наших містян. Ну, звичайно, що ці всі ситуації, вони впливають і на видатки з місцевого бюджету, так? Тобто ви говорите, називаєте ці цифри, чи потягнемо ми їх? Тобто, чи в змозі будемо ми отримувати, знову ж таки, якщо вже в нас на балансі рахується центральна районна лікарня, весь комплекс, і, відповідно, от навіть той же ж ремонт приймального відділення, так, 1,5 мільйона. Тобто, чи в змозі, чи прораховували, вже про це говорили? Ну, ви знаєте, що в кінці грудня прийнятий наш закон про наш місцевий бюджет. Ясно, що це складний процес, тому що прийшов новий депутатський корпус, були дуже палкі дискусії на протязі 2 тижнів обговорення, власне, самого бюджету. Він зараз знаходиться на експертизі в області, але мені в цій ситуації імпонує позиція міського голови. І позиція міського голови, ми не повинні тратити багато часу для того, щоб ділити бюджет. Ми повинні працювати над тим, щоб його наповнювати. І для цього насправді будуть працювати 6 заступників. 6 заступників, всі підприємства і всі, я думаю, містяни разом, всі жителі нашої громади, ми повинні разом думати, а як наповнити його, а не як використати наявні кошти. Використати простіше. Кожна сім'я думає, як заробити, як принести, бо потратити на що завжди можна. І в цьому плані ми, звичайно, активно займаємося пошуками додаткових коштів, однозначно вивчаємо державний бюджет, де можна, в які програми зайти, і кілька наших об'єктів вже подані на Державний фонд регіонального розвитку для співфінансування. Ведемо перемовини про продовження будівництва басейну. У нас є кілька об'єктів, які продовжують будівництво, знову ж таки, з того самого фонду, Державного фонду регіонального розвитку. І ми шукаємо можливості подати більше туди об'єктів. Це такі додаткові державні кошти залучені. Насправді почнеться системна робота по формуванню кадастрових номерів всіх земельних ділянок. І ми будемо вивчати, наскільки ефективно експлуатуються всі наші земельні ділянки сільськогосподарського, несільськогосподарського призначення. І чи по цих ділянках поступає ефективно орендна плата в міський бюджет, тобто це хороше системне джерело наповнення нашого бюджету. У нас є велика територія, особливо земель, які знаходяться за межами населених пунктів. Тобто треба всі ці землі зареєструвати, облікувати, виставити їх на довготривалу оренду за певних умов. І це вагоме, на мою думку, джерело надходження в місцевий бюджет. Те ж саме стосується і комунального майна. Ми робимо зараз тотальний аудит того майна, який є в нашій громаді. Ведемо перемовини з районом, тому що закон 1009 зобов'язує передати колишні райони, новоствореним громадам все майно, особливо те майно, яке розподілене бюджетним фінансуванням. Тобто у нас з'явиться частина майна додаткового у власності. Знову ж таки, може йти мова про його продаж, якщо ми не бачимо його цільового використання, або різного роду оренда, яка може наповнювати наш бюджет. Те саме стосується і наших комунальних підприємств, які працюють, які вже створені в нашій міській раді. Це однозначно підприємства, якщо їх підсилити додатковим фінансовим ресурсом, технікою, кадрами, ці підприємства можуть заробляти на себе і приносити прибуток в місцевий бюджет. Тому джерел надходження насправді багато. Важливо, як з цим працювати. Якщо системно і відповідально, у нас дуже хороша громада, у нас дуже гарні містяни, у нас дуже щирі люди, які відгукуються на багато різних позитивних речей. І якщо правильно шукати, а особливо, коли кожен містянин буде знати про справедливий і відповідальний розподіл цих коштів, я думаю, що нас підтримують і підприємці, і підприємства, і звичайні пересічні люди. Безумовно, я думаю, що ви говорили, мабуть, так з колегами, що і на доходи до бюджету впливає зараз ситуація так з коронавірусом,
з локдауном, ця вона вплинула на всіх нас і так само на місцеву скарбницю, мабуть, впливає. Звичайно. Так само, чи вважаєте ви, от, що воно буде мати якісь негативні наслідки для нашої казни у цьому 2021 році, чи враховували ви якісь отакі ризики? І загалом, як медик, мабуть, ви володієте ситуацією, яка зараз у нас ситуація з коронавірусом? Дуже слушно, що ми і зараз під час цієї передачі розмовляємо про коронавірусну інфекцію. На превеликий жаль, пандемія далі триває, і ми бачимо, що в багатьох і європейських країнах, і Сполучених Штатах, навіть на фоні розпочатої активної вакцинальної кампанії, збільшується кількість захворівших і померших, і ці самі показники я моніторю від початку нового року, і на сьогоднішній день ми маємо і різке збільшення кількості амбулаторних хворих, і різке збільшення кількості одномоментного виявлення кількості захворівших, і ми маємо різке збільшення кількості госпіталізованих. Якщо ще на початку року ми мали в межах 60 госпіталізованих на стаціонарних ліжках центральної лікарні і інфекційної лікарні, то на сьогоднішній день ця цифра вже перевалила сотню. В центральній лікарні на сьогоднішній ранок 90 хворих, в інфекційній 20. Тому кількість хворих, а серед них кількість важких, також велика. І від початку року вже померло 5 жителів нашої громади. Це велика цифра, як за 20 днів. Це люди різного віку, є з супутніми захворюваннями і без, тому містяни не повинні забувати про цю інфекцію. І якщо хтось із людей вважає, що йому нічого не загрожує, то ставтесь відповідально до життя інших людей. Можливо, дійсно ця інфекція для вас конкретно пройде як звичайна вірусна хвороба. Я вірю в це, я бажаю вам цього, але, можливо, та людина, яка від вас заразиться, не перенесе цю хворобу. Чи її рідні і близькі можуть не перенести. Тому я вас ще раз закликаю, в будь-яких людних місцях або в приміщеннях одягайте маску. І якщо всі люди одягнуть маску, це однозначно зменшить шляхи передачі цієї інфекції, а разом з тим це врятує сотні життів. Я свідомий того, що в нашій країні я вірю, що я хочу вірити, що все-таки Міністерство охорони здоров'я, держава закупить частину вакцин для людей, і ми зможемо почати вакцинальну кампанію, яка стосується особливо медиків, особливо людей груп ризику. Це дуже важлива історія, і кожен з нас повинен усвідомлювати, що щеплена людина, вона не тільки сама не захворіє, вона не зможе перенести інфекцію від однієї хворої до того, хто може померти. Це така спільна відповідальність, коли ми спільними зусиллями зможемо врятувати інших людей. Тому коронавірусна інфекція є, вона продовжується. Скільки вона буде тривати, ніхто не знає. Вірус зазнає мутації, є зараз інші штами, але ми повинні про неї пам'ятати, бо це впливає на кожного. Це та ситуація, яка, на превеликий жаль, вплинула зараз на весь світ в цілому, і, мабуть, не знайдеться ні жодної країни, ні жодної людини, ні галузі, яка від цього якимось чином не постраждала. Заробили ситуативно, мабуть, виробники масок і антисептиків, але економіка в цілому просіла, і ми це бачимо по цифрах минулорічного бюджету. Ми з острахом боїмося, що і цьогорічні надходження зменшаться. Ми мали вже акції громадські під міською радою, яку організовували підприємці, які найбільше постраждали від локдауну. Звичайно, локдаун на сьогоднішній день – це тяжкий виклик для людей. По-перше, люди дійсно не мають де взяти кошти. І ця робота для них – єдиний виклик, який вони можуть заробити на себе і утримувати свою сім'ю. Але найбільша ситуація в випадку з локдауном, на мою думку, лежить більше в недовірі до того, що відбувається, наприклад, в державі. Бо коли оголошують локдаун, а чиновники їздять, купаються, святкують і відпочивають, особливо чиновники державні, це вселяє в людей недовіру того, що відбувається. І це такий системний виклик для нас, і ми маємо це пройти. Дякую за відповідь. Продовжуючи ще трішки тему медицини, от, власне, у нас є села, які доєдналися до нашої Коломийської громади, так? Чи встигли ви вже ознайомитися з ситуацією там, зокрема, якраз в плані медицини? І чи, якщо встигли вже, то які ви побачили там проблеми, чи є щось, якась потреба в чомусь там?
Так, я був у всіх амбулаторіях, без винятку, зустрічався з усіма колективами, з лікарями, бачив матеріально-технічний стан. Звичайно, в селах яка проблема? Більшість амбулаторій знаходяться в нетипових адаптованих приміщеннях. І над цим є над чим працювати. Є частина амбулаторій в гарному стані. Амбулаторії Томачик, ми зараз намагаємося зробити пандус і перенести хоча б частину приміщень на перший поверх, тому що там вся амбулаторія розташована на другому поверсі. А програма медичних гарантій дозволить законтрактуватися по первинній медичній допомозі тільки на підставі висновків про доступність будівель. Держава про цю історію подбала. Тобто для маломобільних груп населення заклади первинної допомоги і будь-якої медичної допомоги мають мати певні критерії доступності. В першу чергу пандуси, щоб людина могла безперешкодно на візочку заїхати на перший поверх. Тому кожна будівля, де надається медична допомога, має бути обладнана пандусами. Причому пандусами, які відповідають певному стандарту. І тому всі лікувальні заклади зараз намагаються ці пандуси зробити, тому що програма медичних гарантій на 2021 рік передбачає обов'язковий висновок по цьому пандусу. Тому ми пропрацьовуємо ті амбулаторії, де поки що нема пандусів, для того, щоб їх зробити, і лікувальні заклади могли законтрактуватися. Маємо приємну звістку, знову ж таки, по державній програмі, яка давно ініційована і відбувалася. Я думаю, що у скорому часі ми відкриємо нову амбулаторію в Корничі. Вона вже збудована, близько року як збудована. По різних причинах вона не вводиться в експлуатацію, але ми вчора ініціювали спільну нараду з тим же самим управлінням капітального будівництва області, з радником голови облдержадміністрації. І ми робили таку робочу нараду на приймальному по будівництву комп'ютерного томографа. І поїхали після цього в Корницьку амбулаторію. Амбулаторія практично готова як будівельний об'єкт. Там є якісь дрібні недоробки. Залишилось тільки медичне оснащення і меблі. І над цим ми зараз активно працюємо, щоб в ближчому часі, місяць-два, і там відкрилась нова сучасна амбулаторія. І вона в нашій громаді, я думаю, що буде найкращою. Це дозволить не тільки ефективно, якісно надати допомогу, власне, в самій амбулаторії для жителів Корнича, Королівки, які туди найчастіше будуть звертатися. Але ми сподіваємося, якщо там будуть хороші лікарі, то і з ними декларацію заключать і жителі запрудських сіл, ті, які не входять до нашої громади, але це буде додаткове фінансове надходження в нашу громаду. Тому там буде нова, сучасна, гарна амбулаторія. Я думаю, що ви будете також свідком цього процесу відкриття. Мені подобається, коли такі об'єкти вводять в експлуатацію. Там є гарні дуже можливості, і це така приємна новина. По селах, звичайно, по-різному, я ще раз кажу, амбулаторії в адаптованих приміщеннях, але, як правило, в селах працюють дуже відповідальні сімейні лікарі, які люблять свою роботу, і люди їх дуже люблять. Ти, коли приходиш в цю амбулаторію, там завжди тепло і відчувається от любов до тої роботи, там завжди людно, завжди приходять люди, і в цих амбулаторіях завжди відчувається, що вони один одному живуть однією сім'єю з цією громадою. Ну, я думаю, що у нас в цьому плані буде добре, але знову ж таки ми пропрацьовуємо можливості, щоб медична допомога вся була рівно доступна для всіх людей. Щоб кожен житель нашої громади мав повноцінну, якісну, комплексну, безпечну допомогу усіх рівнів, та, яка може надаватися в нашій громаді. Дуже довго так тривали дискусії щодо стоматологічної загалом поліклініки, так і тепер от передачі її так само, як цілісного майнового комплексу лікарні. Як вирішилося це питання? Чи зможуть люди отримувати якісь безкоштовні стоматологічні послуги? Ну, ми розуміємо, що безкоштовних немає, так, абсолютно, але десь там набагато нижчі ціни, ніж у приватних лікарів. Ну, я свідомий того, що якщо людина приходить в комунальний заклад, комунальне наше підприємство, яке має пакет програми медичних гарантій на ту чи іншу допомогу, людина там цю послугу повинна отримати безоплатно. Іншими словами, якщо держава гарантує, що вона цю послугу профінансувала, якщо лікарня законтрактована на цю послугу, значить ця послуга для людини має бути безоплатно. За цю послугу має заплатити держава. І я над цим буду працювати, щоб так і було в нашій громаді. Я навіть для цього ініціював, і дякую, що депутати підтримали, ми створюємо в міській раді відділ охорони здоров'я,
Це новий прецедент, наша рада ніколи такого відділу не має. Але я вивчав процеси, які відбуваються в інших громадах, і більшість громад, таких схожих на нашу Коломийську, також створюють ці відділи, тому що вони аналізують ті системні виклики, які стоять перед ними. Якщо вернутися до стоматологічної поліклініки, то так, ми застали процес, ми застали проєкт рішення Коломийської районної ради, де вони нам передають майновий комплекс без стомат-поліклініки. Коли почали з'ясовувати, чому так відбувається, можливо, були якісь з цього приводу підводні течії, нам пояснили, що це ще рішення попередньої ради, але я виступив на комісії з комунального майна, з питань охорони здоров'я районної ради, на сесії районної ради, і ми переконали депутатів передати їх цілісний майновий комплекс. Я не можу вам сказати, що там через 2-3-5 років буде стомат-поліклініка, але я вам можу гарантувати, що стоматологічна послуга буде надаватися містянам. Чи вона буде надаватися частково у приміщенні цієї стомат-поліклініки, але я вважаю, що дуже добре, наприклад, якщо дитяча стоматологічна послуга буде надаватися в дитячій поліклініці. Коли мама прийшла з тою чи іншою проблемою, вона може паралельно вирішити і цю. Але, знову ж таки, це господарська діяльність підприємства. У нас є підприємство автономізоване, де є менеджмент, і задача цього менеджмента – послугу надати ефективно. Я щасливий, що на цей рік держава виокремила стоматологічну послугу. Бо минулого року її не було, вона йшла в загальному пакеті. Зараз є окрема стоматологічна амбулаторна допомога. Лікарня хоче законтрактуватись на цей пакет, а відтак вона змушена буде цю допомогу надавати. Як буде розташована геометрія цієї послуги і маршрут для містян, однозначно всі будуть знати. Однозначно всі будуть знати, але мова про закриття стоматологічної послуги для містян взагалі не йде. От ви дивіться, як еволюційно відбувалось. Минулого року міська рада закрила онкодиспансер. Допомога не надається? Надається. Частина онкологів перейшли в Коломийську центральну районну лікарню, в стаціонар, в поліклініку. Хтось пішов в госпіталь інвалідів війни. Та сама послуга надається містянам. Рік тому міська рада закрила Шкірвен диспансер. Послуга не надається? Надається. Два дерматолога приймають в дитячі лікарні, дитячих пацієнтів, в центральній районній лікарні. Послуга надається. Місця не залишились без послуги? Ні. І тому однозначно з менеджментом лікарні ми будемо працювати так, щоб ця послуга була спроможною і ефективною. Якщо менеджмент лікарні скаже, що краще там, добре, будемо розглядати, як це зробити. Однозначно, ми не збираємося то майно продати, ми його хочемо так, щоб воно ефективно використовувалося для громади, і стоматологічна послуга для містян буде, я гарантую. Рік лише розпочався, це і безумовно, що у нової влади якісь є плани, ми трішки вже з вами говорили про те, про ремонт, так, приймального відділення центральної районної лікарні, про обладнання необхідне, загалом, чи вже щось планували ще й по інших закладах? Так, якісь, можливо, ремонтні роботи і оновлення обладнання, чи є потреба в якогось закладу, от, ну, вже і зараз в чомусь? Хороше запитання. Я з цього запитання знов відійду на відділ охорони здоров'я. Це моя мрія його запустити. Зараз буде оголошений конкурс на начальника відділу. Я свідомий того, що прийде відповідальна людина, яка буде переживати власне здоров'ям громади. Але коли мене питають насправді, а для чого цей відділ? У мене відповідь дуже проста. Якщо прийти сьогодні в будь-який лікувальний заклад, і запитати, а скільки вам потрібно грошей, як ви думаєте, яка буде відповідь? От стільки, а потім дайте ще стільки само, бо нам не вистачило. І це природньо. Будь-яке підприємство, ну, по-перше, вони всі знаходяться, як правило, в старих приміщеннях, які потребують постійно ремонту, постійно супроводу. Більше того, наука не стоїть, і практично щодня виходить нове обладнання, якого всі хочуть. Його завжди хочеться придбати, його завжди хочеться впровадити, завжди хочеться поїхати на нове навчання. Тобто видатків по кожному закладу завжди багато. Кожен свідомий керівник закладу скаже, мені треба дійсно гроші. І одразу назве 5-10 напрямків, куди їх освоїти. У місцевого бюджету нема завжди стільки грошей. Ну нема. Ми свідомі того, що в нас не дуже спроможний бюджет, з ним треба працювати, але на всі видатки, на всі потреби немає коштів. Тому відділ охорони здоров'я повинен сказати перш за все владі, а як
кошти, якими які має в себе громада у вигляді бюджету, як їх можна ефективно потратити. Для того, щоб кожна гривня бюджетних коштів перетворилася в показники здоров'я. І оце найважливіша його буде місія. І в цій місії я завжди кажу лікувальним закладам, що не сподівайтесь, що завжди він скаже, що це віддати гроші лікарні. Тому що показники здоров'я громади складаються не тільки з роботи лікувальних закладів. Показники здоров'я громади – це і якісна вода, і безпечні дороги, і якісне повітря, і психологічний стан людей. Це показники здоров'я громади. Це ті критерії, які впливають на здоров'я. Це і хороша освіта, це і регулярне заняття, і доступний спорт. Це все показники, це і гарна інфраструктура, це і парки. Це все показники, які впливають на здоров'я громади. І тому я хочу, щоб фахівці з громадського здоров'я в цьому відділі охорони здоров'я допомогли владі сформувати оптимальну програму видатків з міського бюджету, щоб ми, власне, цими коштами піднімали здоров'я. Що є, наприклад, моїх успішних речей, я вважаю, це така ситуативна маленька перемога, але ми змогли в бюджеті на 2021 рік передбачити більше коштів на програму здоров'я населення Коломийщини, і ми можемо більше кількості людей допомогти відшкодувати на такі необхідні ліки, наприклад, як наркотичні для важкохворих пацієнтів, такі ліки, як протисудомні, особливо для дітей, які мають таке захворювання, як епілепсію, де родина змушена щодня витрачати з свого бюджету певну суму грошей. Для дітей з цукровим діабетом ми готові з громади близько 1 300 000 на цей рік ми заклали на фінансування цього напрямку. Це безпосередня допомога тим, хто цього потребує. Це дуже важлива річ. Ясно, що щоб повністю забезпечити всіх безоплатними ліками, відшкодувати всім, нам не вистачить і бюджету нашої громади, але хоча б ті категорії людей, які реально щомісяця свого бюджету, своєї родини витрачають велику суму коштів, ми їм підкладаємо плече. Це, я вважаю, дуже велико. Будемо в цьому напрямку працювати і далі. Хоча в мене, знову ж таки, є бажання, щоб держава, якщо бере на себе зобов'язання по охороні здоров'я, вона їх виконувала повністю, а не частину передавала місцевим бюджетам. Бо виходить в цій історії не дуже справедлива річ. Конституційно держава каже, що охорона здоров'я – це питання держави, але разом з тим, іншими законами вона каже, так, але з місцевого бюджету ви маєте доповнити те, що я не даю. І не додає велику частку тих ресурсів, які потребують наші люди. Окрім медицини, яка, в принципі, вам є такою близькою по духу, так, в силу вашої професії, ви тепер, ваші компетенції, зокрема, є і опіка, піклування, так, дітей-сиріт. Чи встигли ви вже ознайомитися з цією ситуацією в цьому напрямку? Чи якісь напрацювання вже у міської влади на цей рік щодо дітей, сімей, які потребують дійсно допомоги? Дякую за запитання. Я так, звичайно, ознайомився в першу чергу з службою у справах дітей. І хочу їм подякувати. Це насправді не тільки екстрафахівці свого класу, які знають повністю законодавство, знають повністю всіх дітей, які є в нашій громаді, особливо дітей з певними соціальними статусами, які потребують додаткового соціального супроводу, але це фахівці, які живуть своєю роботою. Направду, вони знають буквально все про кожну дитину, вони знають потребу дитини, вони знають потребу родини. Я їм хочу подякувати. Це люди, які реально живуть потребами, особливо дітей, які попали в складні життєві обставини, які мають проблеми зі здоров'ям, які мають проблеми з батьками, які мають особливості поведінки. Цих дітей вони знають, я ж кажу, вони їх знають і діти їх знають. Я очолюю комісію, яка вирішує справи дітей. Засідання комісії надзвичайно важкі, тому що вони всі йдуть із сімейними життєвими драмами, із такими серйозними викликами, але, знову ж таки, комісія сформована настільки експертно і багатогранно, що вдається більшість питань по супроводу цих дітей врегулювати. На зараз в громаді 57 дітей
статусних, це ті діти, які мають спеціальні соціальні, скажімо так, критерії, за які потребують додаткової соціальної опіки. У нас є певна кількість дітей-сирот і сиріт, які потребують забезпечення житлом після досягнення ними 18-річного віку. І я ще раз хочу нагадати громаді, користуючись нагодою, минулого року ми отримали з державного бюджету близько 360 тисяч на двох дітей для придбання їм квартири. Це невелика сума коштів, це десь приблизно 13 тисяч доларів на кожну дитину для придбання для них житла. І тому я ще раз хочу звернутися, користуючись нагодою, до небайдужих містян. Разом ми більше, ніж кожен окремо, і тому кожен із вас, а особливо це стосується підприємців, підприємств, якщо я попрошу телеканали, щоб під дописом цим розташували рахунок, особистий рахунок цих дітей, на які можна перерахувати кошти, ми можемо цю суму доповнити і придбати дітям дійсно якісне житло. Тому що ви свідомі того, що за 13 тисяч доларів придбати хороше якісне житло складно. Ні в новому фонді, ні в вживаному фонді. Це майже неможливо. І тому, якщо ми разом, всі разом, гуртом, нашою громадою, зможемо доповнити цей пул коштів, відділ у справах дітей зможе для цих дітей придбати якісне житло, і діти-сироти зможуть сформувати свої сім'ї, жити повноцінно в нашій громаді і не дивитися нікуди на сторону, щоб звідси втікти. Це певний, скажімо так, соціальний пласт проблем, які нам прийдеться вирішувати разом. Тому я ще раз звертаюся до небайдужих людей, хто може цю історію доповнити, ми будемо дуже вдячні. Також у вашій такій ланці роботи це є інформаційна політика, так? Тобто це є десь якась комунікація. От як ви так само для себе бачите цю роботу з громадою, ймовірно, десь, можливо, навіть і з депутатами, так? От це має бути якась спільна, як на мою думку, така комунікація. Ви вже десь для себе бачите цю таку співпрацю спільну? Звичайно, я бачу і знаю, як це має відбуватися. Але швидше всього ця історія запрацює ще більш ефективніше. Якщо ви бачите, це і зараз відбувається трошки в іншому форматі, ніж було до цього моменту. І сайт, і сторінка міської ради в соціальних мережах, вони більш наповнені, більш живуть проблемами міста. Але це далеко не все. Для того, щоб ефективно запрацювала сама концепція інформаційної політики, я думаю, найближчим часом з усіма заступниками і ключовими фігурами в міській раді ми проведемо сесію стратегічного планування, як дійсно в контексті інформаційної політики. Її задача насправді, щоб кожен містянин в нашій громаді, кожен житель села, міста розумів, що відбувається в міській раді, куди ми разом рухаємося, і щоб ми жили як один єдиний організм. І зв'язати це докупи повинна сама інформаційна політика. Як наші містяни мають почати, як влада повинна почати жити думками містян, і містяни повинні розуміти, що відбувається в усіх кабінетах і в загальних процесах в громаді. Це серйозне напрацювання, яке, звичайно, скажімо так, його треба повністю перезавантажити в міській раді, тому що хтось каже, що це відділ має там піарити там міського голову чи когось конкретного з депутатів. Ні. Це те, як в інформаційній площині об'єднати нашу громаду. Зробити так, щоб кожен і чиновник, і житель нашої громади думали про одне і рухались в одному напрямку. А загалом, чи готова нова влада, зокрема і ви, до такого відкритого спілкування з громадою? Я ж прийшов до вас. Я прийшов до вас без проблем. Третій поверх ратуша, 31-й кабінет. По закінченню локдауну, по закінченню карантинних обмежень, мої двері завжди відкриті. Щоб ви розуміли, мій мобільний номер телефону знає, мабуть, половина громади. Я її ніколи не приховував, і люди і сьогодні і звертаються по питаннях, які стосуються їх і здоров'я, і вирішення якихось нагальних проблем. І так само міський голова і всі його заступники. Це люди відомі до сьогоднішнього дня в Коломиї. Нікого абсолютно нового там засланого, присланого нема. Ми всі готові працювати для громади. І я думаю, що там наступними на цьому кріслі, де я сижу, будуть і інші заступники, і міський голова з задоволенням буде приходити до вас на ефіри. І це частина інформаційної політики. Тому що чим більше ти розкажеш людям про ті процеси, які відбуваються,
тим більше ти отримаєш позитивний відгук. Так, я розумію, що і після нашої передачі буде обговорення і в соціальних мережах, тому що є речі неприємні, які, про яких треба говорити в тому числі. Не завжди можна говорити тільки про приємні речі. Треба говорити про реальні речі, які нас чекають. І чим більше жителів громади будуть про них знати і розуміти, чому так відбувається, тим легше нам разом буде вирішити ці проблеми. Зрештою, я більш ніж впевнений, що частина ідей, вирішень якихось, якихось вирішень складних питань знаходиться, власне, в громаді. І якщо ви помітили, то багато на сьогоднішній день дописів, які йдуть зі сторінки міської ради чи з сайту міської ради, вони здійснюються в форматі обговорення. Ми реально запитуємо, ми моніторимо всі відповіді і намагаємося з кожної відповіді вилучити якусь раціональне зерно, щоб їх потім згрупувати і щоб це було спільне рішення. Не тільки там одноосібно міського голови чи заступників, чи депутатського корпусу, щоб це було спільне рішення нашої громади. І коли це буде практично рішення кожної людини, яка живе тут у нашій, на теренах нашої Коломийської територіальної громади, тоді нам більшість речей буде вдаватися, вони будуть вчасними, яскравими, гарними і будуть приносити радість і користь для нашої громади. Ви щойно згадали, що є, в принципі, якісь і неприємні речі, так? Я думаю, що і, в принципі, до того, скільки в нас було і представників якраз медицини, і влади, багато людей зверталися з тим проханням і питанням, щоб благодійні внески, так? Що вони ще до цього часу є, але якщо благодійний внесок, то не повинна вказуватися сума. Тобто, а є заклади чи відділення, де чітко там написано 50 гривень чи 100 гривень. Ваше відношення до цього? Абсолютно негативне. І якщо є такі випадки, обов'язково інформуйте нас, чи пишіть мені особисто, бажано, щоб це було чітко, де, хто і як, для того, щоб я на це адекватно швидко реагував. Але ми повинні свідомі бути того, що не всі послуги відшкодовуються програмою медичних гарантій. От не всі, які лікарня може надати людям, не відшкодовуються. Але в цій історії я хочу грати в чесну гру. Тому всі лікувальні заклади готують проекти затвердження платних послуг. Ми будемо їх розглядати в міській раді. І для кожного лікувального закладу буде затверджений свій пакет платних послуг. І людина для того, щоб її отримати, повинна спочатку ознайомитись з умовами цієї платної послуги, з ціною платної послуги. І якщо людина згідна оплатити, вона повинна це оплатити в касу, згідно тарифу. І ці кошти повинні піти в лікувальний заклад на якісь цільові потреби. Зрештою, в тому числі, якщо людині надали послугу за межами програми медичних гарантій, той медик, який цю послугу надав, це має відобразитися на його зарплаті. Тобто, іншими словами, кожна людина повинна знати, чому вона заплатила. Вона повинна наперед знати, скільки вона повинна заплатити. Тому і будуть якісь послуги, які лікарням будуть надаватись на платній основі. Це стосується планового, наприклад, обстеження і лікування без керування сімейного лікаря. Так, містяни повинні звикнути, що першим в маршруті в них повинен бути сімейний лікар. І тільки він може сказати, потрібне чи не потрібне те чи інше обстеження і лікування, і тільки за його скеруванням обстеження в іншому лікувальному закладі і лікування повинно бути безоплатним. Ще раз кажу, якщо є вимагання оплати або благодійних внесків, і ви не розумієте маршрут цих благодійних внесків, чому вони відбуваються, телефонуйте, пишіть мені, і я буду по кожному факту реагувати. Ми ж так будемо підсумовувати нашу розмову, тому що ефірний час вичерпується. Ми зазнали і зазнаємо багатьох змін, зокрема і реформи, і от пандемія. Дуже багато на нас от різних таких напастей і всіляких речей незрозумілих, з яких ми ще не знаємо, як вийти. Дехто говорив про, ну, зокрема, от реформа медицини, так, про яку ми сьогодні говорили, і децентралізації влади, вони в багатьох викликали десь багато питань, суперечок. На вашу думку, чи дійсно були потрібні ці реформи? Можливо, є якісь негативні в них моменти, от, як ви вважаєте, чи все добре, чи ми йдемо в доброму напрямку, чи все-таки є якийсь негатив? Слушне запитання, і я, повірте, це запитання сам собі щодня майже ставлю. Звичайно, негатив великий, тому що будь-яка реформа – це зміна. Більше того,
Реформа – це та зміна, яку ти змушений робити, коли в тебе немає грошей. Повірте, коли є все на все, для всього, ніхто ніяких змін не робить. Коли вистачає на все, що є, бюджету, грошей, часу, ніхто нічого не змінює, бо тоді все добре. Реформа – це ті зміни, які ти повинен здійснити тоді, коли в тебе чогось не вистачає. Або не вистачає всього. Це, звичайно, ну, скажімо так, кривава історія, тому що в цій історії з реформою ти повинен від чогось відмовитись. Дуже часто відмовитись від популізму, від там пустих обіцянок. Дуже часто реформа – це ти змушений більше і якісніше працювати, менше витрачати, більше думати про надходження, більше планувати свій час. Це суть реформи, в тому числі і реформи охорони здоров'я, і децентралізації. Тому що реформа децентралізації – це про відповідальність. Це про відповідальність, яка повинна опуститися не просто до місцевої ради, а до кожного жителя. Я ще досі чую, держава винна. А я в цьому випадку завжди запитую, а це хто? Хто така держава? Ну, хто така держава? Я собі завжди кажу, це я. Тому що, як побудована в нашій країні держава, ну, я своїм вибором на президентських, на парламентських, на місцевих виборах, я це зробив. Незалежно від того, як я проголосував в кабінці, але я і кожен з нас, пішовши на вибори, ми визначили, якою буде держава. Ми визначили з вами, і тому кивати на неї – це пуста історія. Завжди треба запитати, а що я зробив сьогодні – на своєму робочому місці, в себе вдома, все на вулиці, в себе там, в місті чи в селі, щоб тут було краще. Коли оця відповідальність опуститься до кожної людини, коли ми будемо думати, як краще зробити, а не як краще когось обманути, тоді, мабуть, в наших громадах з'явиться трошечки кращого. Звичайно, це виклик, для кожного виклик. Дуже прикро, коли на півдороги намагаються щось розвернути. Ми ще не отримали якихось таких реальних показників, а вже намагаються якусь внести зміну кардинальну, яка, на мою думку, в багатьох речах, вернемося до реформи охорони здоров'я. Якщо її зараз змінити, якщо зараз, наприклад, її скасувати, я не знаю, як її повернути назад. Ну, реально, сімейні лікарі навчилися вже працювати по-іншому. Більшість із них розвиваються, вчаться кожного дня для того, щоб бути ефективним, тому що у них є гідна заробітна плата, у них з'явилися зовсім інші інструменти комунікації з пацієнтами. І більшість вже пацієнтів, обравши сімейного лікаря, люблять його, довіряють і йдуть до нього. Як зараз оцю модель переінакшити? Другий момент – субвенція. Раніше ж держава давала субвенції місцевій раді, і місцева рада між лікувальними закладами приблизно рівно ділила. І в цій історії місцева рада не могла якийсь лікувальний заклад обділити, незалежно від того, працював він чи не працював. Як зараз оцю річ скасувати? На мою думку, це майже неможливо, тому що сама реформа дає лікувальному закладу ринок. Більше працюєш, якісніше працюєш, більше послуг, більше надходжень тобі. Це ж природня історія. Ну, це зараз скасувати, на мою думку, це просто нонсенс. Я іншої альтернативи на сьогоднішній день не бачу. Це стосується і реформи децентралізації. Так, багато в цій історії здійснювалось по-українськи. Я завжди кажу своїм друзям, у нас закони непогані, біда, що їх українці роблять. Але, з другої сторони, реальність в тому, що треба усвідомлювати це і рухатись по якомусь певному заданому маршруту, і тоді в кінці ми будемо мати якісь ті цілі, яких ми хотіли. Я дякую вам за те, що ви до нас прийшли. Ви вперше, як заступник міського голови, вперше у нас в прямому ефірі. Зараз маєте можливість при бажанні звернутися до наших глядачів і сказати їм все, що хочете. Дякую. І так, ще раз користуючись нагодою, я хочу всіх привітати жителів нашої громади та і всіх, хто дивиться цей ефір і в мережі інтернет, привітати з новорічними, різдвяними святами. Я щиро бажаю вам, щоб через рік і в цій студії ми ще раз зустрілися, але щоб цей рік ви прожили зі своїми родинами в здоров'ї, в гаразді, в любові, щоб ви цінували те, що маєте, щоб ви берегли своїх ближніх, щоб ви реально любили і хотіли розвивати нашу громаду. Я щиро вірю, що в нас буде успіх.
Я вам щиро дякую і сподіваюся, ви ще до нас прийдете в гості і обов'язково поспілкуєтеся з нашими глядачами. А вам, шановні, дякую за увагу і усім нам, звичайно, здоров'я та миру. До побачення.